Вітька додати Галя або повість про перше кохання. Скорочено. Частина перша дуель Вітько, Вітько, 25 липня 1964 року в селі Великих Чаплях мала відбутися незвичайна подія. О сьомій годині ранку Вітька Горобець буде стрілятися на дуелі з Петром Білим за селом біля третього колгоспного ставка. Якраз отам, де три плакучі верби до самої води схилили свої довгі гнучки віти, де колись Вітька потай від рибника витяг на вудку отакезного дзеркального коропа, котрого в нього потім украв кіт Васька. Умови дуелі. По-перше, дистанція 12 кроків. Друге зброя вогнепальна. Третє. Право першого пострілу Вітька Горобець. Четверте секунданте. Федько Котигорошко, старший та Йорко Гречани. Ой ти перше кохання. Сьогодні субота, теплий зоряний вечір. Набігавшись за день, Вітька Горобець стомлено сидить на колоді біля свого двору і неуважно слухає свого секунданта. Федько Котигорошко вже вкотре намагається оптимістично запевнити горобця Ти його сходу клацнеш. А якщо він мене, Вітька задумується. Тоді для тебе все найгарніше вже буде позаду, зітхає в темряві секундант, тільки носа не вішай, Он дід Свирид каже, що двічі не вмирати, а раз не минувати. Секундант зневажливо спльовує і по філософському закінчує Усі ми колись помремо. Петько, зненацька лунає на вулиці. Де ти бісів сину, біжи кабакової каші їсти, бо батько тобі дасть. Мені пора, зводиться Федько, підтягуючи штани. На жаль, я не можу з тобою провести останню ніч, а ти всю ніч не спи. Чого це? удає спокійного Вітька. Так належить, розводить Котигорошко руками, «Я читав у романах. Перед дуелю герой мусить усю ніч ходити по хаті і думати про даму свого серця. Федько рознеслося знову по вулиці, та вже каша захолонула. «Іду!» – кричить Ватько і на ходу тисне Вітці руку до ранку нікому ні слова. Вітька, залишившись сам, зітхає. Може, це остання його ніч? Може, завтра лежатиме він біля ставка з простреленими грудьми, а над ним у жалобі схилятимуться три плакучі верби. Ех, ліпше не думати таке проти ночі. Та все ж він стає в позу із пафосом, а це значить, що на все горло декламує, дивлячись на зорі. Полдневий жар в долині Дагестана, свінцом в груді лежав недвіжі я. Глубокая ще димилась рана, по каплі кров точилася моя. Вітька, чується, насмішкувати батьків голос із затину. Чого це ти оте проти ночі виєш? Ану, марш спати. Робити було нічого, відька понуро поплівся до хати. Ех, думав він, яке безкультур'я. Людина, можна сказати, смерті у вічі дивиться, а їм чого виєш. Іди молока вип'єш, а зустрічає мати в сінях. Вітька вагається, пити молоко чи не пити, а раптом це не дозволено перед дуелю. Шкода, що батька немає, він усе знає. Та голод бере своє. Вітька жадібно спорожняє кухоль холодного солодкого молока з хлібом і заходить до хати. Батько вже сидить біля печі та латає чоботи. Під вусом у нього мигнула ледь помітна іронічна посмішка і зникла. Добре, смійся, думає Відька, побачимо, як ти завтра засмієшся, коли дізнаєшся. Після молока Відці страшенно хочеться спати. Так би оце і упав. Та вчасно згадує наказ секунданта ходити всю ніч по хаті і думати про даму свого серця. Заходжується сонно крокувати з кутка в куток, натикаючись на стільці. Де вже там думати про даму свого серця, тут аби на ногах утриматися. Та чого це ти швендієш по хаті, як на цвіту прибитий, кричить батько. Ось не метеляйте, не затуляй мені лампи. Заходить мати Вітюнчику, пильно. Дивиться на сина, що це з тобою? Чого ти такий зачумблений? Може, у тебе живіт закрутив, га, то я зараз піску нагрію та прикладу. Вітька не встиг заперечити, як мати поставила діагноз точно, живіт болить, постривай, я хутенько нагрію. І Вітька Горобець, мужчина з життєвим стажем у 14 неповних років, мирно захропів на всю хату з піском на животі. Та так, ніби не йому, завтра доведеться із зброєю в руках ставати до бар'єра та цілитися в Петра Білого. І ніби не йому, старший секундант Федько Котигорошко, витерши рукавом під завжди мокрим носом, подасть жахливу команду вогонь, і натисне Вітька на гачок і вирветься з дула вогонь. Ех, Відько, Вітько, гаряча твоя голова, і треба ж було тобі отак відчайдушно закохатися в Гальку козачок. Опам'ятайся. Відько, доки ще на дворі ніч і доки в тебе пісок на животі, бо завтра вже буде пізно. Візьми себе в руки, ти ж справжній мужчина, Вітько. Ну, що з того, що Галька хитро поводила тебе за носа, а тоді безжалісно відхилила твоє перше кохання. Гарячіше, за найгарячіший вогонь, і надала перевагу іншому. Звичайно, радіти тут немає від чого, але і відчаюватися та ставати до бар'єра теж. І взагалі, коли ти Вітько встиг закохатися в Гальку? Ну подумай, коли ви ж разом росли ще й дружили в дитинстві. А може, це сталося тоді, як вона вчила тебе свистіти? О, освисті Галька могла заткнути за пояс будь якого чаплівського хлопця. Пам'ятаєш, якось вийшли вулицею, а попереду вас дріботів дід Свирид і ніс двох здоровенних оселеців. У клятому сільмазі ніколи немає паперу. А Галька заклала два пальці в рот і ніби ж легенько свиснула. А діда Свирида так тіпонула від того свисту, що оселеці близь і шубовснули в калюжу. Що й казати, здорово вміла свистіти Галька, як була малою. Це тепер вона соромиться і згадувати про своє вміння. А тоді, ого, го на всі великі чаплі лунав її свист. А скільки ви з Галькою та Федьком Котигорошком теперішнім твоїм секундантом зробили тоді набіїв на баштани та сади? Скільки груш, яблук, слив, абрикос, динь і кавунів переносили ви у своїх пазухах, скільки передрали гороб'ячих і сорочачих гнізд, скільки перекупалися в ставку, скільки переходили в школу, перехапали двійок, скільки билися і скільки мирилися, скільки десятків кілометрів переганяли м'яча з ганчірок, скільки порвали штанів і спідниць, скільки позбивали колін і подряпали облич. Скільки збудували куренів і злободи, разом перекаталися на ковзанах і саночках, скільки переграли у війну, перемокли під дощами, перемерзли зимами, скільки перепадали з дерев, і скільки перечіплялися за машинами, і скільки шофери переперішили вас шлангами, скільки шкір на вас облізло під сонцем, скільки ви мільйонів слів переказали, перекричали, переторохтіли. А ніколи ти і не думав, що в гальку козачок можна закохатися. І раптом в один чудовий день ти зовсім зовсім іншими очима глянув на свою товаришку з довгою косою. На свою біду ти побачив, що в неї гарні чорні очі оченята такі жваві і такі привабливі і такі бездонні, що просто диво дивне, як ти міг раніше на них не дивитися і не бачити їх. Як ти міг раніше не бачити, що в неї тоненька шия, і маленькі груди, важкі коси і довгі, примкливо вигнуті брові, тоненька, немов вирізблена фігурка і чарівна усмішка, що вона вся струнка, весела і швидка, як вогонь на сухій соломі? Ну, побачив, що вона гарна, але нащо ж було так закохуватися, щоб почалося твоє велике страждання? І до чого ж ти достраждався до дистанції у 12 кроків, до команди вогонь. Ех, відько-відько, гаряча твоя голова, сопеш тепер із піском на животі. А що ти завтра робитимеш? Спи, мощино, 14 неповних років. А ми розкажемо людям, як довело тебе перше кохання до забороненої законом дуелі.